Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва торгової марки Медкарпат. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Сьогодні ми приїхали на пасіку і знаходимося на одному з найбільш таких цікавих точків. Це найбільш молодий точок, тобто який був облаштований буквально таки восени минулого року, 19-го року. І він фактично є цікавий з огляду на те, де він розташований і чому саме тут він знаходиться. Дозвольте провести паралелі із невеличким таким гарною такою подією. Це конференція в Яремчі, де теми захворювань бджіл доповідали фахівці Держпродспоживслужби, окремі пасічники. Мені також випала нагода доповісти окремі свої бачення, як же підтримувати здоров'я наших бджіл. Реально, ця тема надзвичайно багатогранна. І сказати, що зробіть це і буде добре, тут нема чого сказати. Оскільки у галузі бджільництва дуже багато дрібниць, і є такий відомий вже вислів, бджільництво – це мистецтво враховувати дрібниці. І от та тема, про яку зараз я хочу вам розповісти, це та, можна сказати, немаленька така дрібниця, якій доволі часто наші пасічники, колеги, не придають особливої уваги, але яка безпосередньо і дуже-дуже тісно впливає на результат роботи, на здоров'я наших бджіл. Мова йде про розташування наших пасік і про ті точки, які ми обираємо для цієї справи. Дуже часто, якщо не сказати практично, є це правилом, бджоли розташовують саме там, де живуть самі пасічники. Тобто у бджіл нема вибору, добре їм там чи погано. Відповідне це місце для утримання бджіл чи з сумнівами. Живе там пасічник, утримує там бджоли. І часто це населені пункти, і не завжди це на окраїні населеного пункту. І, звичайно, не завжди далеко є там умови для того, щоб наші бджоли цілком гарно і комфортно себе там почували. Якщо говорити про своїх друзів, колег, знайомих, які проживають десь в стороні, десь там, наприклад, умовно кажучи, поза межами населеного пункту, ситуація приблизно подібна. Ми прив'язуємо розташування своїх пасік до своїх знайомих, до своїх друзів, яких ми знаємо, пам'ятаємо, які проживають десь в стороні. І зрозуміло, домовляємося з ними і ставимо біля них пасіку, на їх подвір'ї, десь у саду чи іншим чином. Але знову ж таки, чи завжди там, де проживають наші друзі, знайомі, родичі і колеги, наприклад, хороші умови для бджільництва? Добре, якщо це так, але не завжди воно так. Тому дозвольте зараз все ж таки підняти цю тему, де ми розташовуємо бджоли і чому потрібно думати і 10 разів думати перед тим, як розташувати де-небудь свої бджоли. Так? Ви знаєте, що торгова марка Медкарпат – це велике господарство, яке утримує понад 800 бджолиних сімей. Цього року близько 1000 маток, напевно, вийдуть із зими. І розташована вона зараз станом на цей рік на 11 точках, ця вся кількість бджолиних сімей. На цьому точку найменша кількість – 33 бджолині сім'ї. Але, знову ж таки, працюючи багато років, розташовуючи бджоли в самих-самих різних місцях, перевозячи бджоли впродовж року, від ранньої весни до пізньої осені, циклічні роботи проводячи з бджолами, я мав нагоду за свої уже майже 40 років стажу роботи з бджолами, аналізувати, як наші бджоли себе почувають на тих чи інших точках. Вроді би одна порода бджіл, один пасічник, одна система вуликів. Стараємося приблизно один підхід до обслуговування своїх бджіл застосовувати. В той же час результат роботи може бути суттєво різний. І цьому результату фактично є причина не участь пасічника чи бджоляра, а саме роль того місця, де стоять наші бджоли.
Не так багато уваги цій темі приділяється, але вона настільки ж важлива, наскільки і бажання наших пасічників утримувати свої бджоли здоровими, сильними і легко і гарно працювати. Я можу отак провести паралель, наприклад, по цій темі, сказавши про те, що на гарному точку, на доброму місці, будь-який пасічник буде добрим пасічником і зможе дуже гарно, десь колись трошечки навіть і бути рекордсменом у показниках, у гарних параметрах своїх господарських діянь, так би мовити, з бджолами, оскільки місце йому допомагає це робити легко і якісно. В противагу цьому, дозвольте ствердно сказати, що є місця, де при самих великих бажаннях, при найбільших, так би мовити, участі людини, пасічника, уважності, догляду, утеплення, якісті кормів і так далі, бджоли завжди будуть виглядати значно гірше, і результати господарсько-корисні, їхні продуктивності, зокрема, наприклад, здоров'я бджіл буде значно гірше. І винуватий в цій ситуації далеко не завжди сам пасічник. Тому з огляду на величезний стаж роботи своєї власно, я зараз останні роки, коли обираю місце для бджіл, можу 5 разів відмовитися від ідеї розташувати там чи інде бджоли, а тільки один раз зробити ствердне рішення і зробити цей вибір на користь того чи іншого місця. Тому сказати можна наступне. Бджоли повинні знаходитися, або вірніше їхні місце розташування, точки повинні розташовуватися на південних схилах гір або якихось певних, рельєфних таких нерівностях землі. Дуже важливо і дуже люблять бджоли, щоб вони, їхні вулики, так, гнізда, знаходилися не у найбільш низькому, приземленому, так би мовити, місці, яке, умовно, є певним рельєфом загальної місцевості, так? А припіднято від цих низинних, більш таких вологих, більш, насичених, мікрофлорою, не завжди позитивною, місць. Тобто південний схил будь-якого бережка, або тим більше більшої гори, це дуже гарне місце для розташування пасіки. Не інші експозиції, а бажано південно-південно-східні експозиції. Може бути південно-західна експозиція. Другий принцип розташування правильного точка – це пошук свого роду шапки. Шапка для точка. Тобто я порівнюю пасіку з рукавичкою або з шапкою. Дуже добре, коли місце, де знаходиться пасіка, вона знаходиться, ця територія точок знаходиться, на південному схилі, але в певній улоговині, де є заглиблення місцевості, яке створює особливий мікроклімат, на цій території. Загальна експозиція південна, але плюс іще це заглиблення певне, або, плато невеличке, така рівніша діляночка, так? Вона створює особливо комфортні умови для бджіл. Тут завжди нема вітру. Тут завжди буде температура на кілька градусів вища. Тут сонячна радіація, яка і ультрафіолет, який потрапляє на цей схил, він буквально таки дезінфікувати буде всю територію. Тут повітря завжди буде насичене певними позитивними іонами, ультрафіолету, який, ви знаєте, є хорошим бактерицидним засобом. Тому вибір якраз території по принципу південного схилу і шапки дуже-дуже правильний. З іншого боку, працюючи багато років з бджолами, я звернув увагу на те, що є певні такі прикмети на тих чи інших територіях, які теж можуть бути підказкою для пасічника, що на цьому місці бджолам буде добре. Одна з таких підказок – це колонії кротів. Кріт, він тварина, яка живе в землі, і, звичайно, він позбавлений дуже багатьох прелестів життя, які є у інших тварин. Да?
І виживати йому в землі значно важче, ніж іншим тваринам уже на поверхні ґрунту. Тому ці тваринки, будучи напівсліпими, маючи тільки певні відчуття, скажімо, обаяння по-російськи, так, відчуття ароматів і таке інше, вони мають особливі відчуття енергетики землі, позитивного місця, тобто хорошого позитивного місця, де заснувати свою колонію. І в мене жодного випадку не було, якщо на пасіці живе колонія кротів, щоб на тому місці нашим бджолам було погано. З іншого боку, колонії кротів завжди поселяються на тих місцях, де нема високих ґрунтових вод. Тобто їм для життя потрібно мати достатньо сухий ґрунт, який містить достатню кількість і корінців, і якихось, скажімо, там комах і інших, ну, умовно кажучи, живих істот, які є його харчовим раціоном. І ці місця, вони дуже гарно, виявляється, позитивно також підходять і для наших бджіл. Тобто, не бійтеся кротовиня, навпаки, це дуже хороший признак. З іншого боку, кроти є санітари. Вночі вони виходять з своїх нір і, блукаючи, скажімо, по поверхні землі, вони будуть буквально таки забирати, з'їдати всі рештки органічні, які, можливо, будуть, значить, там знаходитися в зв'язку з життям бджіл. Личинки якісь, чи трутневі, чи загибші бджоли і таке інше. Наступний такий цікавий дуже, значить, приклад зі спостереження якраз тваринного світу, з законів біологічних, які корелюють дуже близько з позитивним місцем для наших бджіл, це рослинність. Якщо ви вибираєте місце для пасіки і ви бачите, що там дуже буйна рослинність, дуже сильні трави, вони соковиті, дуже насичені, значить, водою, мають великі стебла і таке інше, дуже часто це місце не є сприятливим для наших бджіл. Найкраще шукати місця, де нема сильної бурхливої такої буйної рослинності, де травичка невисока і не росте велика, де засухостійкі рослини, які полюбляють якраз, ну, такі сприятливі для бджіл території, вони переважають серед рослин, які ми можемо побачити на тій чи іншій місцевості. Ну, найбільш така цікава і правильна, для, як на мене, рослинка, яка бажано, щоб росла, це піжма. Дуже позитивно, коли росте деревій. Чудово, якщо там є звіробой. Прекрасно, якщо на цій території ви побачите полин гірку або ті ж самі, наприклад, ну, подорожник той же, наприклад. Так? Це рослини, які не люблять дуже вологі місця. Те ж саме можна сказати про мелісу, зокрема, наприклад, про м'яту і інші, очевидно, рослини. Так? Тобто є окремі рослини, які можуть бути для вас певними такими реперами позитивного вирішення в користь або в некористь, значить, розташування бджіл на тому чи іншому точку. Дуже важливо, щоб пасіка, яка знаходиться, точок, який знаходиться відповідно в тому чи іншому місці, був добре або максимально добре захищений від вітру. Будь-які сквозняки, будь-які протяги або вітри – це дуже-дуже негативне явище для пасіки. Не можна, звичайно ж таки, розташовувати пасіку на верхній частині якогось, нехай навіть і південного схилу, де можуть бути вітри. Не можна розташовувати. Вони повинні завжди бути, бо принаймні з двох, а бажано навіть з трьох сторін, захищені, якщо не бережками, так би мовити, земляними якимись рельєфними такими утвореннями, то лісом, полосами якимись, значить, і це дуже позитивно впливає на наших бджіл. В таких місцях завжди наші бджоли можуть мати з ранньої весни хороший підтримуючий взяток і, що найбільш важливо, білковий корм. І ця тема дуже важлива саме зараз, ранньою весною, коли, зокрема, тут у нас в Хуцькому районі вже майже третій тиждень температура не піднімалася вище
15 градусів Цельсія, 10, 8, 5, ранкові заморозки і таке інше. Бджоли далеко в таких умовах не вилітають. І якщо поблизу, буквально 200-300 метрів, ну до пів кілометра нехай є та ж сама ліщина або ті ж самі першоквіти, звичайно, бджоли знайдуть цей квітковий пилок, і це буде найкращий білковий корм для бджіл. Найкращий. Все інше воно буде завжди уступати по якості, по ефективності впливу. З іншого боку, часто запитують про те, коли потрібно давати білковий корм і чи потрібно його давати зразу, як тільки бджоли облетяться. Це потрібно робити, звичайно, якщо при умові, що у вулику немає достатньо білкового корму, тобто перги, і в природі нема умов для цього збору. В противному разі будь-які підгодівлі ранньовесняні, чим скоріше ми це робимо, тим більшу шкоду ми фактично робимо нашим бджолам. Підгодівля повинна бути обоснована і оправдана. Це відсутність вуглеводневих кормів, якщо говоримо про мед, і відсутність білку, якщо говоримо про пергу. Але знову ж таки, ці теми ми паралельно проводимо тільки в зв'язку із місцем розташування нашої пасіки. Тобто навіть запитання і завдання пасічнику підгодувати чи не підгодувати ранньою весною свої бджоли білковими підгодівлями саме теж лежить у площині вибору правильного розташування точка. Є гарне місце, не потрібно ніякі підгодівлі, тому що бджоли самі знайдуть собі в природі все, що їм потрібно. І це буде найкраще з того всього, що ми можемо запропонувати нашим бджолам. Звичайно, обираючи місце для розташування пасіки, ми повинні проаналізувати, які ж кормові угіддя знаходяться поблизу. І ясно, якщо у нас буде таке гарне місце, де є конвеєр медоносний від ранньої весни до кінця осені, це буде просто чудово. Але зрозуміло, що це завжди далеко не так. І в нашій практиці, зокрема, є точки, де дуже гарно бджоли зимують, де дуже гарний весняний вони роблять старт, але всередині літа абсолютно відсутній медозбір. І ми змушені на цей період забирати бджоли, перевозити на якісь інші пасіки, в гори, зокрема, на акацію чи ще кудись. З іншого боку, є місця, де дуже погано бджоли зимують. І, ну, можна сказати, сумнівний і дуже такий, інколи навіть плачевний весняний розвиток. Але де є гарний медозбір уже у серпні місяці, де відмінно бджоли нарощуються взиму, отримують товарний навіть мед, або, ну, принаймні, як мінімум, заношують собі у вулики гарний натуральний мед для зимового корму. Тобто кожен точок має свої якісь характеристики. І ідеальний точок знайти доволі складно. Пасічника, якраз завдання пасічника, уміти лавірувати, так би мовити, планувати свою роботу з різними точками, зі своїми бджолами, використовуючи переваги тих чи інших точків впродовж цілого року. Тому загальне резюме, яке можна сказати по цій темі, поменше потрібно годувати бджоли різними лікарствами, якимись біостимуляторами, якісь особливі види догляду за бджолами створювати, навіть підогріви чи ще подібне щось. Потрібно перш за все шукати хороші, гарні для бджіл, придатні для інтенсивного, гарного і розвитку, і медозбору місця. Це надважливе завдання, яке перекриває багатократно всі інші дії і рухи пасічника, які часто пасічники вважають за єдинственно можливі. Так? І дуже часто багато зараз фірм спеціалізуються на тому, щоб пропонують нашим пасічникам, які особливі біодобавки, з особливими функціями, розписуючи, наприклад, як це дуже гарно буде впливати на бджіл, і які вони будуть продуктивні, і наскільки рентабельність нашої роботи підніметься. Зі свого досвіду, зі своєї практики, насправді, в мене дуже часто є випадки, коли ті пасіки, яким я нічого не даю взагалі впродовж ранньовесняного періоду, навіть літнього періоду, але ті, які знаходяться на гарному, благодатному місці, вони є найбільш рентабельні, найбільш здорові, найбільш успішні. І на цих
точках, у мене завжди велике задоволення прийти попрацювати з бджолами. Там завжди успіх, там завжди позитивний, гарний результат. Тому загальне додаткове резюме можемо зробити наступне. Шукайте те місце, де добре бджолам. Буде добре бджолам, буде добре і пасічнику. Вхід якраз на територію точка. Восени минулого року на цьому місці ріс густий, можна сказати, вже ліс. Колишній старий ще при колгоспах сад був закинутий, і довкола всюди росли дерева, от подібні приблизно, як на цій території, що зараз ви бачите. Так, довкола знаходиться абсолютно схожа по рельєфу і по рослинності території, яка саме теж була і на цьому точку. Південний схил і вигляд, умовно кажучи, ложбини або шапки, якраз на цьому бережку, ви бачите перед собою. Але заїзд на цю територію був надзвичайно непростий. І нам для того, щоб все ж таки забезпечити доїзд до нашої пасіки, довелося прорізати серед лісу дорогу, засипати її відповідно гравієм. Місцевість внизу біля річки доволі таки млаковита. Побудована восени дорога і перелив, так би мовити, з бетонних плит все ж таки потребує до оснащення. І ми бачимо, що весною частина води підмила край нашої переправи через воду. Гарно перезимували наші бджоли. Як вони гарно вже збирають квітковий пилок. І тут наших бджіл не турбує ніяка, ну, постороння річ. Нема машин, нема людей. Є багато видів рослин медоносних, які ми бачимо вже зразу, буквально такий от білий ліс із квіткового пилку з ліщини, яка саме буйно цвіте. Це дуже важливо, щоб ранньою весною наші бджоли мали хороший старт. Велика робота була проведена, але та робота, вона потрібна була. І ми бачимо тут і кротовиня, яке саме на цій території теж є. І навіть мурашки. Мурашки дуже важливо теж, щоб жили на території, оскільки вони є санітарами, і вони так само полюбляють жити на тих місцях, де традиційно бджолам добре теж буде жити. Традиційно бджолам теж буде добре жити. На цьому дозвольте закінчити це відео. Бажаю всім благ, щастя.